Спонсор показу. Історія у пляшці. У Тернополі патрульні виявили трьох водіїв, які керували транспортними засобами у стані сп'яніння. На всіх кермани чи інспектори склали відповідні адміністративні матеріали та відсторонили їх від керування автомобілями. Жительку Черкаської області тернопільські оперативники викрили у вчиненні крадіжки. До співробітників Тернопільського району управління поліції із заявою звернувся житель одного із сіл Тернопільського району і заявив про крадіжку смартфона. Зі слів чоловіка, нічним поїздом він повертався додому, і хтось поцупив його засіб зв'язку. У ході оперативних заходів правоохоронці встановили, що до крадіжки причетна 34-річна жителька Черкаської області. До слова, жінка вже не вперше потрапляє у поле зору поліцейських за аналогічні злочини і вже була неодноразово судима за це. Зловмисниця місцем своєї протиправної діяльності обирає саме нічні потяги і, користуючись тим, що пасажири відпочивають, обкрадає їх. Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Правоохоронці викрили злочинний канал, яким зброя із районів ведення бойових дій потрапляла у західні регіони України. Мережу незаконної торгівлі зброєю та боєприпасами налагодив організатор – житель Верхньодніпровська Дніпропетровської області. Слідчі оперативні заходи проводилися слідчими головного управління Національної поліції в Тернопільській області під оперативним супроводом співробітників Служби безпеки України в Тернопільській, Івано-Франківській та Дніпропетровській областях та за процесуального керівництва Тернопільської окружної прокуратури. Було встановлено, що до вчинення даного злочину причетний 47-річний громадянин України, житель міста Верхньодніпров з Дніпропетровської області. Даний громадянин співпрацював ще із чотирма своїми спільниками, які приносили йому вогнепальну зброю та боєприпаси, які вони брали у зоні ведення бойових дій. У ході санкціонованих обшуків, проведених у Дніпропетровській області та негласних слідчих розшукових дій, що проходили на Тернопільщині та Івано-Франківщині, оперативники вилучили понад 40 артилерійських снарядів, ручний кулемет Калашникова, два автомати, постріл з протитанкового гранатомета із пороховими зарядами до нього, 9 ручних гранат із запалами, 7 гранатометних пострілів, обріз мисливської рушниці, револьвер, майже 1500 набоїв, вибухові речовини та детонатори. Усі вилучені засоби ураження направлені на експертизу, за результатами якої буде ухвалено рішення про можливість передачі їх для потреб сил оборони. Фігуранту оголошено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України, та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Тривають слідчі дії, спрямовані на встановлення всіх осіб, причетних до незаконного обігу зброї. Спонсор показу. Історія у пляшці.